Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про мобінг серед людей. Що це за явище і чому про нього треба говорити? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Майже рік тому, 23 грудня 2022 року, в Україні почав діяти закон, яким встановлюється адміністративна відповідальність за мобінг, цькування та приниження працівників на роботі. Про важливість цієї міри свідчить і те, що закон був прийнятий під час воєнного стану. Про юридичні засади мобінгу, його різновиди, причини та відповідальність за нього сьогодні говоримо в ефірі з головною юристкою відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області Анастасією Міхлевською. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анастасія, тож перше питання, звичайно, що таке взагалі мобінг і які його різновиди бувають? Мобінг в нас – це психологічний тиск, образливі слова, ігнорування, примус до вчинення якихось незаконних наказів. І це відбувається в нас виключно в трудовому колективі з метою, зачасту з метою звільнення працівника. Є декілька різновидів. Це вертикальний, горизонтальний та змішаний вид мобінгу. Вертикальний виникає, коли, наприклад, колектив йде війною проти свого керівника. Або керівник йде війною проти колективу. Горизонтальний, коли співробітники між собою починають вчиняти мобінг. Ну і, звичайно, є змішаний, коли присутній як горизонтальний, так і вертикальний мобінг. Чи можна його порівняти з булінгом? Ні, з булінгом. Це різні поняття. Це різні поняття, тому що булінг в нас виникає між учасниками навчального процесу. Угу. Тобто або між учнями і або між учнями між собою, або між вчителем та учнем. Це є булінгом. А якщо ми говоримо про відносини в школі між вчителем та адміністрацією, директором, завучем, то це вже мобінг, звичайно, угу. Тому що тут є трудові відносини. Тобто мобінг ми застосовуємо тільки поняття в колективному, так, тобто в колективі. Угу, зрозуміло. Пані Анастасія, які існують законодавчі акти в Україні та світі щодо мобінгу? Стосовно законодавства, нашим законодавством передбачено, це в нас Конституція України, Кодекс законів про працю, це основний закон, який регулює відносини, в трудові відносини саме. Далі також в 22-му році було внесено відповідні зміни до Кодексу законів про працю, стосовно введено термін мобінгу і введено, як протидіяти мобінгу. І також в цьому ж році було внесено зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення і внесено саме покарання кривдника мобінгу. Стосовно міжнародних взагалі відносин, в нас регулює Європейська хартія та директива стосовно запобігання мобінгу. На вашу думку, от як юристки, чому закони про мобінг в нашій країні не стали відкладати до закінчення війни? Я вважаю, що оскільки це питання в нас виникло не тільки під час війни, воно було досить наболілим для всіх українців, оскільки ми стикнулися з тим, що дуже багато людей виїхали, які так само працювали, і роботодавець вчиняв зі своєї сторони, в сторону, в бік працівника мобінг, наприклад, там не давав працювати дистанційно, або змушував виконувати якісь накази, або змушував брати відпустку за власний рахунок, як ми її називаємо, це без збереження заробітної плати. Тому, звичайно, це питання в нас таке дуже досить важливий. Я думаю, що законодавець розуміє, що потрібно вже трішечки вносити зміни в наше суспільство. Ми вже в 21 сторіччі, і це досить важливе питання. Проблема є, і дійсно її не треба відкладати. Так. Пані Анастасія, з якими ознаками мобінгу найчастіше стикаються українці?
ознаками мобінгу і взагалі з чим ми стикаємось. Це, звичайно, психологічний тиск, економічний тиск. Це такі основні, проте є ще такі ознаки, як сексуальне домагання, це теж є різновидом мобінгу, і ну, фізичне. Це тоді, коли вже переходять межі в конфлікт саме. Стосовно психологічного та економічного, в нас включає в себе психологічний, ми розуміємо, що це образливі слова, ігнорування один одного, якісь неясні задачі вам керівник ставить або хтось з співробітників, або вас змушують виконувати ті накази, які є незаконними, або вас змушують робити ту роботу, яка не передбачена вашими посадовими обов'язками і не є такими. Тому, звичайно, це включає в себе психологічний тиск, який може призвести там до депресії, до якогось нервового зриву і так далі. Негативних наслідків для здоров'я також. Так, так, це може бути для здоров'я і взагалі людина може, ну, перестати нормально жити, в принципі. Так. Далі економічний тиск. Економічний тиск включає в себе це зменшення заробітної плати, урізання премії, або, наприклад, вас не хоче відправляти начальник на навчання. Це можуть бути вебінари, це можуть бути курси підвищення кваліфікації і все, що пов'язане взагалі з вашим кар'єрним зростанням. Це теж є таким різновидом економічного тиску і теж є важливим. На це потрібно звертати увагу, це все потрібно фіксувати і боротися з цим. Дійсно, ну, таке поняття страшне, можна сказати, і терпіти не можна, про це треба говорити. Наслідки для людини, яку цькують, ви трошечки зазначили, можливо, ще якісь наслідки, про які ми не знаємо. Є наслідки, це, звичайно, перше, наше здоров'я, не тільки фізичне, там підвищений тиск, це ще наше ментальне здоров'я, моральне здоров'я, і ці наслідки є досить вагомими для того, аби вже звертатися і карати того, хто вчиняє той мобінг. Тому, в принципі, ну, як, окрім вашого ментального, фізичного здоров'я, більше це, я вважаю, ніяк не... Так. Не вплине. Ви зазначили, що це стосується трудових колективів саме. Буває часто на роботі, що жарт важко відрізнити від дійсно мобінгу. Там гострі жарти, такі словечки чорні якісь проскакують. От як зрозуміти, де жарти, а де вже мобінг? І іншими словами, які ознаки має мобінг, як його розпізнати? Все ж таки, за вашим внутрішнім переконанням, в нас Кодексом законів про працю та Конституцією України передбачено, що жодна особа, жоден громадянин України не має піддаватися якомусь утиску. Він має, кожен громадянин України має право на достойну працю, на достойну оплату праці. Ніхто не має право вчиняти проти вас ані мобінгу, ані якихось дискримінаційних ознак. І тому, звичайно, за власним внутрішнім переконанням ви вже зрозумієте. Я думаю, що жоден жарт ваш бік не буде доречним стосовно, ну, якщо це публічно перед всім колективом, то це все рівно неприємно. Коли вас викликає начальник до себе і розповідає, що ти не виконуєш свої посадові обов'язки, це одне. А коли це вже виноситься все на колектив і це все переходить в цькування, в жарти якісь недоречні, то це вже є мобінгом, я вважаю. Зрозуміло, дякую. Пані Анастасія, порадьте, що робити людині, яка відчуває цькування на роботі? Можливо, певні кроки, є певний алгоритм дій? Так, звичайно, він в нас є, законодавством він в нас передбачений. Таким чином, якщо ви відчуваєте в свій бік мобінг, вам необхідно, перше, це, звичайно, звернутися до керівника. Якщо цей керівник не є тією особою, яка вчиняє даний мобінг, вам необхідно звернутися до нього спочатку. Якщо це не допомагає і цькування стали ще більшими, вам необхідно взагалі все фіксувати. Це може бути фотозйомка, це може бути аудіо, відеозйомка. Тобто ви все фіксуєте. Якщо це економічний утиск, ви маєте право ознайомитись з розпорядчими документами на вашій роботі. Тобто з наказами про преміювання або взагалі, ну, тобто з усіма внутрішніми документами вашого підприємства.
Далі ви додаєте дані докази до відповідної скарги. Скаргу потрібно відправляти до Державного управління з питань праці. Скорочено ми його всі називаємо Держпраці. Ви відправляєте. Дане управління створює комісію, яка має провести перевірку відповідну на підприємстві. Якщо встановлюється факт мобінгу, вони складають протокол, складають акт, відправляють його до суду. Суд розглядає це питання, встановлює мобінг і накладає штраф на ту особу, яка вчинила мобінг. Це може бути до того, що особу можуть і звільнити, тобто не ви, а особу. Ну, звичайно, ще ви можете звільнитися з власної ініціативи на підставі того, що ваш роботодавець не дотримується законних вимог, тобто порушує законодавство і так далі. Тому це основні такі шляхи, але ми маємо пам'ятати, що це Держпраця – основний орган, далі це суд. Звичайно, ви ще можете подати суд в цивільному судочинстві і стягувати моральну та матеріальну шкоду, якщо така була нанесена. Чи можна при звільненні у заяві вказувати, що причина звільнення – мобінг? Так, звичайно, це передбачено Кодексом законів про працю, саме є така підстава. Також, якщо встановлено судом, що стосовно особи було здійснено мобінг, статтею 44 Кодексом законів про працю передбачено, що така особа, яка постраждала від мобінгу, вона має отримати вихідну допомогу, яка є не меншою, ніж 3 заробітні плати середньо. Заробітний заробіток ваш, ви її отримаєте як жертва, яка постраждала від мобінгу. І трошечки ви зачепили, так, яке ж покарання чекає на кривдника, можливо, ще є якісь там в правоохоронних органах певні притягнення до відповідальності чи ні? Якщо ми говоримо про фізичний мобінг, якщо там було фізичне насильство, то, звичайно, тут в нас вже буде Кримінальний кодекс України. Якщо ми говоримо про стандартний мобінг і є постанова суду про накладення штрафу, то Кодексом про адміністративні правопорушення в нас передбачено покарання, якщо вчинене вперше, штраф від 1700 гривень до 2550 гривень. І також передбачені громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо вчинено протягом року повторно або групою осіб, то там штраф вже йде від 3100 до 5000 гривень і громадські роботи від 40 до 80 годин. Це таке основне покарання. Звичайно, це може бути звільнення, це може бути якась дисциплінарне покарання, якщо керівник, можливо, все ж таки це встановить, він справедливий, і якщо це встановлено колективним договором, тобто дисциплінарне якесь покарання. Знову ж таки, до того, що особу звільнять. А якщо сам керівник вчиняє мобінг? Керівника теж можуть звільнити, і Держпраця це може зробити, ініціювати. Так, звичайно. Пані Анастасія, зважаючи на ваш досвід саме в юриспруденції в Україні, от як часто люди намагаються захистити себе в правовому полі від мобінгу? Стосовно взагалі статистики в Держпраці, як такової її немає, тому що, можливо, це для нас нове, ми з цим не досить знайомі і, в принципі, її не дуже багато. Не дуже багато хто знає, не дуже багато хто звертається. В нашій системі є такі поняття, раніше ми, в принципі, всі думали, що це дискримінація. Зараз вже в нас виокремлено це мобінг. І небагато, навіть судових рішень їх небагато. Я передивлялася єдиний реєстр судових рішень. На жаль, таких питань їх досить мало. І наразі потрібно доводити, що це був саме мобінг. Тобто у вас мають бути докази. Так, зрозуміло. А буває же так, якщо людина поскаржилась на мобінг, її цькують ще більше. Що робити тоді?
дивлячись, на якій стадії ви наразі знаходитесь. Якщо ви вже подали скаргу до Держпраці і Держпраці вже її розглядає, вам необхідно продовжити збирати докази і, звичайно, додавати їх до тієї скарги, яку ви відправили. Якщо це відбувається вже після накладення штрафу, ви знову звертаєтесь до Держпраці з відповідною скаргою, тому що нашим законодавством передбачено, що штраф буде в декілька разів більше. Зрозуміло. Пані Анастасія, де ще, окрім роботи, людина може стикнутися з проявами мобінгу до себе? Знову ж таки, ми не повинні з вами плутати мобінг та булінг. Булінг – це між учасниками навчального процесу, мобінг – виключно в колективі, в трудовому колективі. Тому ми його ні з чим не будемо плутати, навіть з дискримінацією. Це окреме нове поняття для нас. Зрозуміло. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про мобінг серед людей. Що це за явище і чому про нього треба говорити? В гостях нашої студії була головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області Анастасія Міхлевська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.